Над Дніпром. Іван Франко. Одного разу пливло Дніпром кілька суден. А в суднах люди озброєні, грізні. Між ними були й жінки. Пливли і пісень співали, грізних, бойових. Провідник ураз підняв меча вгору і сказав гучно: «Тут станемо табором». Причалили судна до берега. Повисідали люди. Із-за лісу сонце озолотило галявину. «Гарна тут околиця», – сказав русявий юнак. «Тут би нам і осісти». «І звірини, мабуть, доволі в лісі», – сказав середущий. «Мені так і здається, що ми тут довше засидимося. Ліс є, звірини буде доволі, і паші для нашої худоби вистачить», – сказав начальник. Незабаром усі намети були готові, а жінки обід зготували. Пообідали. Чоловіки подалися в ліс на лови, а жінки з дітворою лишилися в наметах і поралися біля своєї роботи. Із лісу долинали пісні й перегуки. Звеселіли гори, ожили ліси. Уже сонце сходилося до заходу, як чоловіки поверталися з лісу з багатою здобиччю. Кій пішов поміж намети і поназначав вартових на ніч. Після вечері всі подалися на спочинок. Усе заснуло. Тільки блідолицей місяць сипав своє чарівне сяйво в намет трьох братів на постелю Кия. І бачить Кий у сні, став старець перед його постіллю, підняв руку і говорить: «Кию, великий князю, на цих горах побудуєш місто та осядеш зі своїм родом назавжди. Тут прославиться твій рід і держава його. Як довго твої нащадки у згоді і єдності житимуть і труд цінуватимуть, на горах цих сяятиме благодать Божа». Вранці Кий скликав усіх мужів на раду, оповів їм про свій сон дивний. «Це воля Божа, і ми повинні скоритися їй», – сказали мужі. «І я так думаю», – сказав Кий. «Ми ж поляни, куди нам далі? Нам нема що гаятись, а поки літо берімося до будови домів та укріплень. Дерев у лісі доволі. Місце догідне, відкритий шлях у світ», – сказав Щек. «Це ж саме», – сказав і брат Хорив. І задзвеніли гострі сокири, і дзвеніла сокира Руслана, стрункого, вродливого молодця, що прибув сюди аж із Безкидів. По всьому світу міста будував і тут знадобився. Будували брати місто, будували вали та укріплення, щоб захиститися від нападу ворогів. Рознеслася вістка по світу про нове місто над Дніпром, город Київ, що названий ім'ям князя Кия, багатів Київ. Стали з'їздитися до нього гості з усіх усюд. Став Київ ласим шматком і для диких орд, та міцні були вали Києва. А ще сильнішими були руки оборонців, що одностайно живим муром в обороні рідного міста стояли.